пісні, дитячий сміх і щасливі обличчя батьків. У Шершнях – довгоочікуване свято. За бюджетні кошти сільської ради громада спорудила дитячий майданчик. До відкриття готувалися толокою. Нарешті – урочиста мить перерізання стрічки. На свято відкрився майданчик. Мені всім подобається тут. Я буду щодня сюди приходити. Тут все новеньке, гарне, тут сидіти радісні. Святковим концертом наймолодші жителі Шершнів висловили вдячність за подарунок. Натомість отримали від меценатів сувеніри і солодощі. Нові гойдалки, каруселі та гірки – це так небагато і водночас важливо для дітей, аби відчувати любов та турботу. І не лише з боку батьків. Нема дітям, де дітися в селі. Ну, зрозуміло, що допомагають діти батькам, але ж дітям теж дитинство потрібно. Я дуже рада, що є такий майданчик, і ми дякуємо всім, хто приложив хоч пальчика до цього майданчика. Відновити у селі дошкільний навчальний заклад стане наступним етапом відродження територіальної громади. Приміщення колись було, на жаль, зараз проводиться реконструкція його. Будемо піднімати, будемо надалі працювати, щоб наші мрії наших діток збувались. Наталя Борецька, Ростислав Макогон для ТНВ.